благословен Бог наш завжди, дав ставання царства, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помолимся. Господи, помолимся. За добрый
Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заспокої, спаси, помилуй, Господи, нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвято, пречисто, преблагословено, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слави даємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Христу Богові віддаймо. Та мій Господи.
Видимо, ти єси Бог, наш Бог, щоб милувати, спасати, тобі слави даємо, Отцю і Сину, Святому Духу, він і повсякчас, і на віки вічні. Oh,
Але як і в
Yeah.
далі священники будуть приносити на жертовнику ваші всепалення і ваші мирні жертви, і я буду до вас прихильним, слово Владики Господа. Тоді привів мене назад до зовнішньої брами святині, що звернена на схід, вона була зачинена. Господь сказав до мене, брама ця буде зачинена, не буде відчинятися, ніхто не відійде на неї. Господь, Бог Ізраїля, увійшов в неї, вона буде зачинена. Лише князь, як князь у ній сяде, щоб їсти хліб перед Господом, він увійде знімить її брами і нею вийде. Потім привів мене північною брамою навпроти храму, глянув я, аж ось слава Господня, сповнила Господній храм. Нехай направиться молитва моя, яка дима перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня я. Нехай направиться молитва моя, яка діло перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірня. Господи, візвання до тебе, Тобі виступи і помилуй. Господи, помилуй.
Святішого Вселенського архієрея Франциска Бохоринського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Перигорія, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили у святім храмі всім і за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших. Про ласки Боже, змилування та здоров'я людей. Галини, Михайло, Марії, Михайло, Олена, Сергія, Наталії, Дмитра, Ірини, Михайла, Наталії, Павла, Миколи, Оксана, Ганни, Володимира, Олени, Христини, Матвія, Софія, Юрія, Соломію, Арестани, Юра, Олександра, Анастасії, Галини, Софії, Владислава, Володимира, Ната, Марії, Ігора, Юрія, Юлії, Оксани, Галини, Василя, Василя, Ольги, Йосипа, Петра, Галини, Ярослава, Володимира, Катерини, Михайла, Ігора, Марії, Романа, Надії, Івана, Оляна, Соломії, Гани, Яни, Микіти, Єви, Владислава, Антоніни, Федора, Володимира, Торії, Нестора, Кирилла, Софії, Ольги, Тараса, Марії, Василя, Марусі, Василя, Віталія, Валентини, Давида, Олександр, всіх тих присутніх людей, які очікують від Тебе великої багатої милости. І ще молимось Тобі, Господи, вислухай та помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять на милостині і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми милостиві, чоловіку, любить Бог, і все тобі слава, даємо Отцю і Сину, Святому Духу, він і нині повсякчас, і на віки вічні. Даром Христа, Боже, з ним благословенися, з пресвятим Твоїм животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Thank you.
Сповні вечірню молитву нашому Господеві. Господи, помилуй. Да призлою мені перечо, свячені чесні дари Господеві помінця. Господи, помилуй. Що чоловіку любить сповниш, прийнявши їх у святий і пренебесний, мислений свій жертовник, як приємний запах духовний зі славно божественну благодать і дар Святого Духа помолімся. Дико зі сміною істини осудно сміти призивати тебе, Небесного Бога Отця, і молити. Це і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Сина Твого, що з ним благословеннісь, з пресвятим Твоїм животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні. Перече освячене святе святе. Що Марія
хай не на суді, на осудження, буде мені причастя святих Твоїх, хай, Господи, а на істілення душі і тіла Бога, і на життя вічне. Амінь. Боже, милостиві, будь мені грішному. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа на тіши я, Господи, прости мені. Приступіте. Завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Все освячені наше тобі слави даємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і навіки вічні. Мері вигіді. Господи, помилуй, душа моя, нехай почує знай, і Господи, серця, возвеличний, Господи,
на віки вічні. Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистий своїй матері, всі святі помоли, спаси нас всіх благих і чоловіку люба. Молімося за наших військових, які захищають нашу батьківщину. Молімося за лікарів, всіх тих, які трудяться для того, щоб спасати життя кожного українця, за мир і за спасіння цілого світу. Отче наш, що є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марій, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Під Твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдиночиста і благословенна. Пресвятає Богородице, спаси нас. Пресвятає Богородице, спаси нас. Пресвятає Богородице, спаси нас. Це є до сповіді, я ще буду сповідати.